бігають у штрафний майданчик. Удар небезпечний. Праворуч на Олійника. Олійник проходиться, передача, танчик знову з м'ячем. Та... Старенький. Олійник у підкаті, м'яч вибиває. Іван Матір, головний тренер Роман Санжар. Намагаються атакувати в підопічні Санжара. По правому флану Олійник обігрався з партнером, забігає, виконує подачу до штрафного. І потім пробіться до рукового, то Тайсон може і продовжити контракт. Зараз Тайсон віддає передачу. На... Дуже буде цікаво зараз подивитися, як будуть грати Карпати. Кравець одразу дав знати, що буде йти вперед. Недалеко пройшов, одразу ж його зупинив. Проходить зараз передача, послизнувся гравець Ворсли. Пас на Кадем'яна. Більше розмови в футбольному світі крутяться довкола того, що є люди, компанії зацікавлені в тому, щоб... А далі Поступанко. Призупинений м'яч для Олійника. Зрізається м'яч, зараз небезпечно. Більше схоже все-таки на автогол воротаря. Тим часом Олімпік продовжує атакувати. Олійник. Удар по воротах. Цього разу пас відбиває м'яч. Ну, а еще один мяч на счету Бруно, который забивал в Томске. Так что Сергей готов еще сделать один навес. А стоит ли делать навесы? Или, может быть, нет, подка... Вот сейчас, может быть, что это мяч около углового флажка на дальнем. Абсолютно разноплановый. Рыбалка, он больше такой дирижер раздает. А этот, конечно, такой парень работяга, трудяга. Ну, важно сказать, как будто мяч криз грешка пройшов. Потому что потрібно было пробувати нижче. Доронін. Помилився Володимир Доронін. Але Кобахідзе. Кобахідзе тягне м'яч. Поруч з ним Олійник обійшов суперника. Кобахідзе. Кобахідзе не замів зараз. В другий пуст. Чим повертає Богданова. Розігрує з ним. Підключає на фланзі партнера. Навіс. І можливість для удару. Цимбалюк грав на Олійника, перехопив Бернард, але все ж таки Олійника м'яч, подача у центр. Пішов він там цією передачею Добика, но... Добик. М'яч отримати не зумів. Олійник проходить правим флангом. Подає. Ще один навіс вихід. Правий фланг сьогодні в Олександрії відзначався. Це Чорні, 28-ма хвилина. І Андрій майданчик у Балашов виконує стандарти.
На питании Ярослав Олійник. И стандарт.